А далі у випуску – оперативна інформація про ситуацію в районі операції об'єднаних сил. Слава Україні! Протягом минулої доби, 17 серпня, в районі проведення операції об'єднаних сил збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Поблизу Причепилівки противник двічі обстрілював наші позиції зі стрілецької зброї. В напрямку населеного пункту Водяне, що біля Донецька, збройні формування Російської Федерації застосували міномети 120-го калібру. Біля селища Піски ворог тричі вів вогонь з мінометів 120-го калібру, автоматичних станкових і підствольних гранатометів, а також великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Новолуганського окупанти обстрілювали українські позиції зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів. В районі Золотого 4 російські найманці тричі вели вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібрів, станкових протитанкових і ручних протитанкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів. Крім того, на півночі Луганщини був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. В результаті ворожих обстрілів один військовий зі складу об'єднаних сил отримав поранення. Воїн перебуває у лікувальному закладі. Стан здоров'я пораненого задовільний. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі порушення з боку окупантів українська сторона СЦКК поінформувала СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 18 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні!